Погода в Україні 29 серпня буде теплою, але в багатьох областях будуть грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко зазначила, що 29 серпня свіжа погода прийде на території Південних, Вінницької, Хмельницької та Житомирської областей. Грозові дощі очікуються у Південних, Вінницькій, Чернівецькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. В Україні 29 серпня буде мінлива хмарність. У цей день дощі з грозами очікуються у південних областях. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 16-21, в день від 28 до 33. На Прикарпатті та в більшості південних областей 24-29, йдеться в повідомленні. За даними метеопроб, 29 серпня в Україні буде теплим, але місцями дощовим. Найтепліше буде в Дніпропетровській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 23, плюс 36. А найнижче очікується у Одеській, де підвищиться до плюс 20, плюс 30 градусів. У Києві 29 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. А вітер очікується північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів у секунду. Температура вночі 16-21, в день від 28 до 33, у Києві вночі від 18 до 20, а в день від 30 до 32 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.